Порошенко, коли йшов на вибори, обіцяв, що закон буде змінено. Але ж обіцянка цяцянка, а дураку радість. Як тільки добирається до кабінету на Банковій, поки йдуть туди, всі ангели з крилами. Приходять до того кабінету на Банковій на 4-му поверсі, через півроку стають чортами з рогами. Я знаю, як вирішити цю проблему. Після перемоги на президентських виборах я з'їду з офісу на Банковій. Президентський офіс буде в Маріїнському палаці. А на Банковій я відкрию філіал дурдому Павлова. І всіх отих, хто дурив і обкрадав українців, отуди в палату номер 7. Пов'яжемо, посадимо і позбавимо людей від цих дуреманів, які обдурюють українців. Ну, тому ми зробимо все для того... Можна квитки продавати туди? Так. У дурдом? Ну, а чого? Да ні, екскурсію водити. Та там буде повний аншлаг. Я говорю серйозно, там пороблено. На тому місці пороблено. Скільки, подивіться, нормальних людей, як тільки туди потрапляють, одразу наче їх міняють. Тому треба поміняти президентський офіс. В Маріїнському палаці його відреконструювали, там чудовий Маріїнський палац, це історична будівля. Отам має бути президентський офіс. А на Банковій дурдом має бути. Так, як він сьогодні є, отам тільки вивіску. Сьогодні він неформально, там дурдом. А треба там справжню вивіску повісити те, що є.